Асфальтове покриття мосту та прилеглих ділянок дороги Чорноморськ-Одеса вже давно потребувало ремонту. Перед літнім сезоном, коли інтенсивність руху транспорту через понтонний міст значно зростає, виникла нагальна необхідність привести цей відрізок дороги в порядок. Інтенсивна експлуатація проїжджої частини понтонної переправи на ділянці автодороги М-27 між селищем Мала Долина та селищем Бурлача Балка в умовах температурних коливань призвела до виникнення різного роду деформацій та руйнувань асфальтобетонного покриття. Для подальшої безпечної експлуатації ділянки та підтримання її належного технічного стану 26 та 27 травня поточного року відповідними підрозділами адміністрації Лічицького морського порту буде проведено ремонтно-відновлювальні роботи асфальтобетонного покриття проїжджої частини понтонної переправи та берегових устоїв балансової належності адміністрації Лічицького морського порту загальною площею 200 квадратних метрів, що дорівнює близько 30 тонн асфальту, що у свою чергу забезпечить комфортні умови для руху транспортних засобів. На підставі зазначеного повідомляємо про здійснення тимчасового припинення автомобільного руху крізь ділянку проїжджої частини понтонної переправи автодороги М-27 між селищем Мала Долина та селищем Бурлача Балка з 7 годин 26 травня до 18 годин 27 травня місяця поточного року. Поточний ремонт мосту надасть можливість його експлуатації ще рік. Щорічний огляд понтонного мосту буде виконаний сумісно з реєстром судноплавства 20 липня поточного року. На 2019 рік заплановано ремонт понтонного мосту та отримання свідоцтва реєстра судноплавства на придатність мосту до експлуатації. Залишається сподіватися, що до цього моменту запрацює стаціонарний міст через Сухий Лиман, який сьогодні зводиться поруч з понтонним.